А я хочу процитувати іще раз Арестовича і сказати вам, порекомендувати вам ще одне відео, яке теж вартує того, щоб його уважно послухати і подивитися. Что такое название улиц? Это облик города, по которому человек изучает историю своего города, читая его название, помнит ее, так передается традиция. Народ, которого калечат и меняют идентификацию насильственно, молчит, потому что он задавлен цензурой и задавлен угрозами. У нас один выход. У нас остановить носителей этого раковой опухоли в виде узкого проекта, который убивает Украину и ссорит украинцев между собой, и перейти к широкому проекту. Навіщо це потрібно? Ну, окрім політичних амбіцій, точніше, це теж продовження політичних амбіцій, тому що... Будь-який спосіб пам'ятування і будь-який спосіб розповідати історію – це завжди прояв влади. Power. Завжди. Слова – це влада. Саме тому дуже сильно лопаються пірдаки у Роднянських, у Арестовичів, у Назарових, у Бужанських, у Влащенка, у Кисельова, у Ганапольського, у всіх-всіх-всіх, хто плаче за Жванецьким, Ільфом і Петровим, тощо-тощо-тощо. Саме тому у них палають пердаки, тому що пам'ятування і те, що є важливим і закарбованим у Боумістера, я про нього розповідала, для українців є визначальним. І це те, що має над ними владу. Я рекомендую вам піти на Ukrainer.q, там зараз Юля Тимошенко у відпустці, ну, не та, яка скасує, а та, яка нормальна. Але там виходять дуже класні інтерв'ю на тему «Війна пам'яті». І насправді, що можу вам сказати, переглядів дуже мало, але це того вартує. Я зараз дам вам два уривки послухати, для того, щоб ви зрозуміли, як пам'ять використовують як інструмент, і як інформаційні масики, заголовки і так далі конструюють взагалі наше бачення історії, хоча насправді ці мемасики і зачепки нічого спільного не мають з реальним знанням і з реальними паралелями, але як легко нас можна завести кудись, якщо нам нахлобучити достатньо велику балалайку до цього на голову. Слухаємо, і я рекомендую вам піти і подивитися це відео повністю, причому не один раз, бо я послухала вже двічі і ще повернуся до цього відео. Ну, взагалі, я маю на увазі відео в цьому проєкті, тому що вони мені цікаві, і мені цікаво якраз досліджувати це питання. Пам'ять, щоб що? Пам'ять для чого? І пам'ять як? Буквально 9 лютого НВ видає новину про те, що Залужного звільнили, так називається новина, звільнили Залужного, Скоропадський через конфлікт з Центральною Радою відмовився керувати. Через місяць, за місяць більшовики взяли Київ. Я сижу і думаю, так, стоп. Я другий раз перечитую, я третій. Це не вінегрет, це не суп, це не... Це заголовок. Це заголовок. НВ. Дуже пристойне видання, в якому, окрім історичної аналогії як маніпулятивного механізму, жодного слова правди про історію. Ну, до чого тут Скоропадський і Центральна Рада? Тому що Скоропадський – це гетьманат, який був утворений після Центральної Ради. І оця маніпуляція, за місяць зайшли більшовики. Ну, давайте ми рахувати, скільки разів вони заходили і виходили. Зайшли більшовики, вийшли денікінці. Але не це мене цікавить. Мені цікавить оця аналогія, яка раптом виникає звідкись, тобто у конкретного автора, у конкретного українця-журналіста виникла аналогія з УНР, або з Українською Центральною Радою, або зі Скоропадським. І він раптом вирішує транслювати на нас цю аналогію. І так працює пам'ять. Тобто пам'ять – це певний набір чогось, як правило, уявлень. Або, як правило, наших, які формують... наратив минулого як красиву картинку. І насправді це дуже цікаво, тому що отакі маніпуляції через паралелі, і я навіть це дуже часто до таких же варіантів намагаюся звернутися для того, щоб яскравіше щось підсвітити, і іноді
доречність і взагалі підкріпленість цього не завжди, ну, не завжди підходять, але я намагаюся теж там щось показати, підсвітити, підкрутити, показати, о, це схоже на такий процес. І от ви бачите, грубо кажучи, якщо почати розбиратися з процесом відставки Залужного і ситуацією зі Скарпатськими, і взагалі досліджувати той період історії, і те, що відбувалося в лютому, і ту паралель, яку зразу ж більшовики зайшли в Київ, і знову ж таки, це просто кліпами намагаються тобі запрограмувати, значить, таке майбутнє. А особливо, якщо відійти зараз на півроку через, після цієї події, і побачити, наскільки маразматичним маніпулюванням це є, це тільки підкреслює, наскільки взагалі пам'ять і от історичні аналогії можуть бути маніпулятивними. І ці маніпулятивні історичні аналогії, вони дуже класно працюють, тому що насправді ми всі живемо у світі, де нам треба якась історія, якийсь образ, щось таке, з чим ми можемо... Ми, наприклад, вчитуємо, да, у предметах, які схожі на обличчя, ми вчитуємо схожість на обличчя. Хоча це можуть бути абсолютно неживі предмети, в яких нічого з обличчям спільного немає, але ми шукаємо якусь там антропоніміку в цьому. І це ж відбувається і з історіями. І насправді дуже корисний такий от дуже корисне відео, яке подивитися, зрозуміти, які взагалі інструменти пам'яті використовують проти нас. А наскільки часто це відбувається, можна провести потім паралелі і бачити, коли ти бачиш такі речі, які відбуваються з тобою через заголовки, через якийсь контент, то ти теж можеш для себе робити якісь висновки. Ну і, зокрема, це дає можливість також зрозуміти, чому так активно до історії звертаються Роднянський, Арістович, тому що вони намагаються використати ту історію, яка є закріплена у застряглих в Савку українців в головах, і вони намагаються використати цю історію як от склеюючий елемент для того, щоб склепати собі ту громаду, яка далі продовжує заперечувати існування України, українського, і далі хоче залишатися поза цим в якомусь совковому клубку. І це дуже близьке до навіть якогось оцього міфологічного мислення, паралель міфологічної свідомості, і тут проводять паралель з тим, що стародавні люди, які придумували цю міфологію про там Зевса, який на них розгнівався, вони це придумували для того, щоб собі якось пояснити процеси, які неможливо було пояснити, бо у них недостатньо було знань, і вони собі вигадували, о, це просто Зевс на нас розгнівався. І таким же чином для нас використовують історію. І цю історію використовую для того, щоб знову ж таки створити певні спільноти, які єднаються за тим, що тут всі свої, і одразу відчувають ворожість проти чужих. І що роблять Арістович і Роднянський? Це те, що вони закріплюють в позиції чужих усіх, хто заперечує незалежну Україну і право українців на українське, в Україні. Право на українців на те, щоб відновити те, що було затерто імперією, згадати своє. Право українців для того, щоб віднайти цю історію, яка була просто знищена, якій не давали, ну, українській культурі не давали ходу, і тому зараз ми намагаємося через краще дослідження музики щось віднайти, перечитуємо літературу, намагаємося імена загублені від нас і заховані відновити, дізнатися більше про кінематограф, дізнатися більше про мистецтво, дізнатися більше про музику, дізнатися більше про поезію, дізнатися більше про якісь рухи, дізнатися більше про визвольний рух. Це все затиралося. І що роблять Роднянські, Арістовичі, Влащенка тощо? Вони людей, які цікавляться українським в Україні, визначають як ворогів. Це фізичне явище для людей давнього світу, тому що вони не знали, що таке фізика. А це Зевс своєю блискавкою на нас за щось образився, і ми понесемо йому жертву. І це абсолютно прагматична штука. Міфологічна свідомість, як актуальна форма мислення, абсолютно прагматична штука. Це існувало для того, щоб вижити. Бо не можна вижити в світі, який тобі
Незрозумілий, нерідний, в якому ти дезорієнтований. Ти не можеш діяти, ти абсолютно не зможеш встати зранку. Що відбувається сьогодні? Ми живемо в тій самій ситуації, тільки навпаки. Не ми видумуємо міфи, а міфологи, за великим рахунком медіа, політтехнологи, політики, нам пояснюють. Історики, журналісти нам пояснюють цей світ цими самими простими схемами і міфами. І тому нам кажуть, що за місяць більшовики будуть в Києві. Да? І це працює як міфологічна схема. Бо в міфі дуже важливі такі ознаки обов'язкові, як, наприклад, інкорпорованість. Да? Включеність. Ми з вами маємо розділяти одну ту саму історію. Тобто це класно, тому що тут ми... Синхронізація відбувається. Це як з пам'яттю. Це те, з чого я почав. Це працює як ідентифікатор. Свій чужий. Опа. Міф дає дуже чітку бінарну картину світу. Злий, хороший, біле, чорне, зло, добро. Ну і власне, розповідаючи про... У нас один вихід. У нас остановить носителі этого ракової опухолі Відіузького проєкту, який вбиває Україну і сорить українців між собою, і перейти к широкому проєкту, сторонником якого я являюсь. Ну, чи є якісь питання до того, що на меті у Арестовича? Українського бути не може, тому що це суження, це якісь узкі. Давайте широкий імперський проєкт. От і все.